слава Богу, ми відбили цей штурм. Хлопці вижили, на жаль, з втратами, але вижили. Розповідає про один зі своїх бойових виходів 23-річний Ярослав Гуменюк з Хмельницького. 21 рік, каже, підписав контракт з Нацгвардією. У якийсь момент вирішив, що потрібно все-таки йти в армію і якось робити якийсь свій вклад в перемогу, незважаючи на молодий вік. Перший бойовий вихід, розповідає, відбувся у травні 2024-го поблизу села Липці на Харківщині. Тоді вже був командиром гранатометного розрахунку. Коли я вже був на позиції конкретно, я вже почав чути ці вибухи, прильоти, контакти, піхоти і так далі. І тоді я вже прийшло розуміння того, де я знаходжусь. Тоді, пригадує Ярослав, вперше відчув приліт керованої авіабомби. Це, певно, саме страшне, що може бути. Самий перший кап, який я почув, я спочатку не зрозумів, що це, тому що ми сиділи в підвалі, іде прильот каба, а він шумить як вентилятор. Я чую взрив і взривною волною мені здалося, що підвал просто зрушив з місця. Найвища нагорода, розповідає Ярослав, коли побратими дякують за роботу. Піхота приходила і казала, що якби не ми, вони б, напевно, не витримали. На цей саме гранатомет дуже багато зараз надії. Він робить багато роботи, дуже сильно допомагає піхоті. І кожен в піхоті знає, що якщо правильний гранатометник і правильний розрахунок знаходиться, то вони дуже сильно допоможуть в разі чого. З липня 2024-го поблизу села Стариця на Вовчанському напрямку, пригадує, як піхотинці змушені були викликати вогонь на себе. Той день почався дуже масований штурм російських окупантів. Нашої піхоти. Вони хотіли захопити конкретну позицію. Ми відпрацювали за півтори дня, ми відпрацювали 1500 пострілів. Піковий момент, коли в хлопців був контакт в 5 метрах, хлопці з піхоти вже кричали, що викликають вогонь на себе, аби попасти по окупантам. І доводилось працювати в міліметражі, бо я розумів, що своїм же пострілом я можу забрати свого побратима. Ми змогли поїсти і попити кави тільки на третій день. При виході з іншої позиції, каже Ярослав, їх розрахунок засік ворожий дрон. По них почав працювати 120-й міномет. Міна розірвалася в метрах 50 від них. Я розумію, що це не найближче, що може бути. Я продовжую свій рух. Потім в мене в голові виникає думка, осколки можуть летіти. Я починаю сідати в коліно і прямо в цей момент пролітає осколок у мене прямо над каскою. Я роблю після цього ще 2 кроки, а мій побратим, який йшов ззаді, мені його показує, а там розміром з руку. Я просто розумію, що якби я зупинився на місці і не присів, це б, скоріше всього, була б шия. В той момент я зрозумів, що от фронтовий фарт і моління сім'ї, моління знайомих, ось воно отак допомагає, коли ніби янгол-охоронець тебе взяв за плече і потягнув вниз. Того ж дня, за словами Ярослава, в останню секунду водій пікапу, на якому їх забирали з позиції, зумів ухилитися від ворожого дрону. Нацгвардієць розповідає, 5-й день, як із фронту. Після відпустки повертається до свого підрозділу на Донецький напрямок. Михайло Жила, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.